Я в каждом городе сейчас буду всегда это делать, потому что кто-то и плюс в Киеве, кто-то в Харькове, кто все здесь есть, Днепр. Поэтому Днепр и вся Украина зовут украинскую мову. Я хочу дуже вам подякувати за той момент, коли я був в Лісабоні, в Португалії, коли я там був зі своєю командою, коли я представляв інтереси своєї країни, коли я співав і розмовляв українською мовою для того, щоб показати, що таке Україна. А по суті, я ще мені більше плачу. Вирубаю. Хочу продовжити. І сказати дякую за те, що коли ти прилітаєш до України, коли ти так багато часу проводиш в Португалії, працюєш, співаєш, робиш, не спиш. І дякую, що я в Україну прилетів як переможець. Дякую, тому що це дуже важливо для нас, для всієї команди Big House Melody, яка була там з нами. Дякую. Особенно от людей, которые на самом деле, вроде бы, нужно очень важно к этому относиться. Но все люди, никто никому не должен. И я хочу, чтобы все знали, что песня «On the Ladder» «Под лестницей без хода», она как раз про нас. Она про людей, которые в будущем будут двигать мир. А каждый из вас способен сделать все для того, чтобы движить огромное время планеты. Вы сможете. Скажу, что кто-то вас не верит, скажи, что я не ведьмой. I'm sorry.
Thank you.